шанс на нове життя. Щоб поменше було бездумних собачок на вулиці. У Миколаєві на виставці прилаштування дарували домівки домашнім улюбленцям. Фармації 58 років. Ми перезавантажили роботу підприємства. Розкажемо, як розвивається обласне підприємство. Кубок міського голови з художньої гімнастики. Все робимо задля розвитку спорту і, зокрема, художньої гімнастики. Покажемо, як пройшло свято спорту, грації та краси. Сьогодні понеділок, 4 листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. У ніч на 4 листопада протиповітряна оборона знищила над Миколаївською областю 3 російські шахеди. Про це повідомили в ОВА. Крім того, вчора протягом дня окупанти 4 рази били FPV-дронами по Куцурубській громаді. Постраждалих серед цивільного населення немає. 3 листопада орієнтовно о 9-й вечора російська армія вдарила по Дніпровському району Херсона. Цілями загарбників стали житлові будинки, повідомив очільник місцевої ОВА Олександр Прокудін. Один із прильотів стався у дах багатоповерхівки і практично знищив оселю літньої жінки. Також під обстрілами опинилися й приватні хати. Одна з них частково вигоріла. На щастя, постраждалих немає. Далі емоції людей від пережитого. Вікно. І це всі вікна. Всі вікна. Зараз дощ піде, і що я буду робити? Що я буду робити? Зараз дощ піде. Піде. Зараз так все тут позбиває, позвалює. Всі сіми утра не перекриває. Щочик круте, сутки круте. Представляєте, скільки це там води мені? Хто мені її буде списувати? Смертельна ДТП у центрі Миколаєва. Сьогодні близько 6:30 ранку на проспекті Центральному сталася аварія, в якій загинув 53-річний водій. За попередніми даними поліції, керманич Рено Доккер, рухаючись від вулиці 3 Слобідська в бік Садової, виїхав за межі проїзної частини і зіткнувся з деревом. Нині правоохоронці з'ясовують всі обставини ДТП. У поліції просять всіх, хто володіє будь-якою інформацією про неї, звертатися за телефонами на екрані. Нещодавно Миколаївське обласне підприємство «Фармація» відзначило своє 58-річчя. Попри усі складнощі та фінансові проблеми, йому вдалося подолати це та нарешті стати прибутковим. Детальніше про те, чим живе та як розвивається фармація, дізнавалася Катерина Рупташ. Вже понад півстоліття вони працюють для здоров'я людей. Нещодавно підприємство комунальної власності області «Фармація» відзначило своє 58-річчя. Вже багато років поспіль його фахівці забезпечують жителів Миколаївщини якісними та доступними ліками. Були гарні часи, коли до 2010 року це було понад 300 аптек і аптечних пунктів по всій області, і це підприємство було найпотужнішим. Були часи занепаду і були часи майже банкрутства. Вже в 2023 році було прийнято зважене рішення, і ми перезавантажили роботу підприємства. Найскрутніші часи вже позаду, ділиться директор підприємства Павло Ришков. Раніше фармація вже покрила всі фінансові зобов'язання, тож тепер вона активно відновлює роботу мережі власних аптек і аптечних пунктів. Наразі ми перезапустили роботу 18 аптек і аптечних пунктів. До нового року ще плануємо 2-3 аптечних пункти перезапустити. Всі наші аптечні заклади працюють за всіма програмами «Доступні ліки», «Безоплатні ліки». Таким чином підприємство продовжує відновлювати свою роботу та нарощувати потужності. Ми маємо стратегічну мету відновити роботу всіх аптечних пунктів. Ми зараз відновили роботу аптечного пункту в дитячій обласній лікарні. Також до того був відкритий аптечний пункт в нашій офтальмології. І також відкриваємо аптечний пункт, відновлюємо його роботу в нашому онкологічному центру. Якщо брати місто в цілому, також Київська 1 – це обласна наша клінічна лікарня. Аптечний пункт відновив свою роботу і він уже працює 4 місяці, дає гарні показники. Крім того, нещодавно на базі підприємства відкрили новий пункт видачі питної води. Завдяки цьому фармація зможе збільшити виробництво екстемпоральних ліків, для яких раніше не вистачало очищеної води. Наше виробництво забезпечено водою і виробляє екстемпоральні ліки. Екстемпоральні ліки – це ліки по вимозі. Якщо у пацієнта є алергія на якийсь інгредієнт, чи йому потрібен якийсь інгредієнт, який не є в готових ліках,
то доктор пише спеціальний рецепт, з яким пацієнт може звернутися до нашої аптеки, і наша аптека виготовляє ліки по вимозі. Фактично, забезпечення підприємства очищеною водою дозволить повернути обсяг виробництва лікарських препаратів до довоєнного рівня, додає Павло Рижков. Ми поновили роботу нашого виробництва з грудня 2023 року, і наразі кожен місяць ми бачимо збільшення рецептів, збільшення пацієнтів. Ми маємо наразі більше 11 тисяч прописів. Ми можемо забезпечувати майже всі потреби пацієнтів по екстемпоральним лікам. Тож, попри усі скрутні періоди, складне фінансове становище та подекуди навіть відсутність змоги забезпечити працівників заробітною платою у повному обсязі, підприємству вдалося подолати ці труднощі та нарешті стати прибутковим. Працює 38 ФАПів по договорах по реалізації медикаментів саме в області. І це покриває майже 65% області, враховуючи споживчий попит на самі медпрепарати. Ми пропонуємо унікальну річ, що від договорів по ФАПах, що безпосередньо аптечних пунктів, кожному працює програма «Доступні ліки». І показник також збільшується, що не може не радувати. Попереду ще багато роботи та планів, додає Антон Табунщик. Однак вже зараз ми бачимо, що фармація відновлюється та розвивається, аби у жителів нашого регіону завжди були якісні та доступні ліки. Катерина Рубташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, телеграмі та на сайті terkamart.tv. У селищі Дніпровське Херсонської області на російській міні підірвався місцевий житель. Про це йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. 50-річний чоловік натрапив на протипіхотну міну. Внаслідок детонації він дістав вибухову травму, контузію та травматичну ампутацію ноги. Потерпілого доправили до лікарні. Нині медики надають йому всю необхідну допомогу. На півдні України діє угруповання окупантів чисельністю до 200 тисяч осіб. Такі дані оприлюднив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин, передає журналіст Андрій Цаплієнко. Йдеться про кілька загальновійськових армій, корпус Північного флоту РФ на Кінбурзькій та Тендрівській косі, а також інші підрозділи, далі пряма мова. Є 7 дивізій їхніх десантно-штурмових військ. Крім того, тут також діють їхні сили Чорноморського флота, сили ВВС. Крім того, тут зосереджено чимало їхніх підрозділів Росгвардії, російського ГРУ та інших спеціальних військ. Але, за даними нашої розвідки, наступальних угрупувань поки що наразі не виявлено. Воїнам Миколаївської 123-ї бригади ТРО, які воюють на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, які стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників. Ми – бійці аеророзвідки 285-го батальйону ТРО 123-ї бригади. Потребуємо допомоги в дронах. А саме в дронах 30Т і Mavic 3Т. Ціль збору – 160 тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримуємо земляків, які борються за нашу незалежність. Шанс на нове життя. У Миколаєві провели виставку прилаштування безхатніх чотирилапих. Захід організувало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». На виставці представили 34 хвостики, зокрема, як котиків, так і песиків. З кільком з них знайшли новий дім і як можна долучитися до допомоги іншим, дізнавалася Олександра Долматович. Десятки пухнастиків, як цей котик, на виставці прилаштування тварин у Каштановому сквері шукають свій новий дім. Тут можна знайти не тільки справжнього друга, а й дізнатися більше про відповідальне ставлення до тварин. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» у Миколаєві відкриває двері для тих, хто прагне знайти хвостатого друга і одночасно допомогти зменшити кількість безхатніх тварин на вулицях міста. Виставка прилаштування в нас проходить наразі кожен місяць. Не знаю, як буде в зимовий період. Прилаштовано за цей рік близько 400 тварин. Сподіваємося, що до кінця року хоча б 500 ми прилаштуємо.
Через велику війну фіксується поширення сказу серед тварин. Зокрема, зафіксовані випадки і в Миколаєві. Ця хвороба смертельно небезпечна і для людей, і для їхніх хвостатих вихованців. Директорка підприємства наголошує, обов'язково вакцинуйте своїх улюбленців. Закликаю всіх бути найбайдужими до своїх тварин, до себе і вакцинувати. Обов'язково вакцинувати своїх домашніх улюбленців раз на рік від сказу. Це захистить і ваших тварин, і всю вашу родину. На виставці було представлено 27 собак і 7 котів. Усі стерилізовані, вакциновані та оброблені від паразитів. Серед відвідувачів була пані Тетяна, яка здійснила мрію своєї 13-річної доньки, взявши їй собаку. Для дитини це друг. Донька захотіла. Желательно, звісно, щоб люди проявляли до животних більше інтересу, тому що у нас зараз дуже багато бездомних тварин, дуже. То треба їх за ними дивитись. Завдяки виставці 12 собак і 7 котів уже знайшли нових господарів. Якщо ви не встигли вибрати собі улюбленця або бажаєте підтримати підприємство, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, 36. У будні дні двері центру відчинені з 8 до 16.30. Вірність і любов цих хвостатих друзів чекають на взаємність. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». На базі Миколаївської клінічної лікарні облаштують лабораторію трансплантації органів. Такі дані опубліковані в цифровій системі DREAM. Загальний бюджет проєкту становить понад 24 мільйони гривень. Його завершення заплановано на березень 2025 року. Зазначається, що у лабораторії проводитимуть аналізи, зберігатимуть зразки тканин та інших біологічних матеріалів, необхідних для проведення операції. Загалом, міжрегіональних лабораторій першого рівня в Україні існує дві – у Києві та Львові. Лабораторія в Миколаєві буде орієнтована на південний регіон України. Станом на жовтень за проєктом укладено договори з підрядниками, розпочато ремонт, у приміщенні облаштують робочі зони та спеціалізовану техніку. Крім того, поруч з будівлею побудують сучасне протирадіаційне укриття. Новини спорту. У Миколаєві відбувся Кубок мера з художньої гімнастики. Яскрава подія об'єднала понад 60 гімнасток з різних шкіл і клубів Миколаївщини. Як це відбувалося і хто з дівчат став володаркою трофею, дивіться у нашому заключному репортажі. 1 листопада у спорткомплексі «Надія» зібрались представниці миколаївських шкіл художньої гімнастики, аби позмагатись за престижний трофей – Кубок Миколаївського міського голови. Сьогодні у нас Кубок міського голови з художньої гімнастики. Бачимо ми сьогодні, що у нас дуже багато красивих, натхнених на бажання тренуватися, займатися саме цим видом спорту дівчат. 60 спортсменок, які представляють відділення художньої гімнастики дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, клубів з цього виду спорту змагались за перемогу. Також чудову конкуренцію миколаївським дівчатам склали гімнастки з південноукраїнського клубу «Олімп». Нам в гості завітали дівчата з Південноукраїнська. Вони завжди приїжджають на наші всі виклики, на наші всі пропозиції, запрошення, тому ми їм за це дуже вдячні. Парад відкриття, як завжди, подія на будь-якому Кубку мера, але на змаганнях з художньої гімнастики це дійство має особливу атмосферу. Цього разу учасниць привітали секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко та керівник КДЮ США «Перемога» Сергій Жайворонок. Дмитро Фалько подякував Збройним силам України та наголосив на важливості підтримки дитячого спорту загалом і міською владою, і тими, хто долучається до цієї підтримки, незважаючи на складні часи. У нас всі види спорту фінансуються пропорційно, відповідно до того, наскільки дозволяє наш бюджет. Ви бачите, що сьогодні ми маємо змогу провести такі змагання, також сьогодні фінансуються школи, частково за кошти місцевого бюджету, частково за кошти наших спонсорів, донорів. У нас були проведені ремонтні роботи в комплексної дитячо-юнацько-спортивній школі «Перемога», була там заміна килиму, таке інше. То все, що в наших силах, все робимо задля розвитку спорту і, зокрема, художньої гімнастики в Миколаєві. Далі показові виступи юних спортсменок відділення художньої гімнастики КДЮ США «Перемога» та кандидатки у майстри спорту України Анастасії Козловської. Також подарунки для всіх учасниць. Міська влада постійно залучає до проведення змагань тих, кому не байдужий спорт в нашому місті. Цього разу з подарунками та організацією допомогла дистриб'юторська компанія «Аметист», відзначили організатори і батьків. Хочу подякувати батькам за те, що вони дітей долучають до грації, до красоти, до дисципліни, взагалі до спорту, тому що гімнастика взагалі це такий один із самих красивих жіночих видів спорту і дуже такий потужний, тому тут і красота, і грація, і терпіння, і сила, все присутнє.
Щодо спортивної складової кубку, дівчата вели боротьбу за 30 комплектів нагород у 9 вікових категоріях – від 2016 року народження і старше. Також у групових вправах найбільша кількість нагород у представниць кадрів США перемога, а головний кубок здобула Анастасія Козловська, тренери Алла Буяшенко та Лілія Дратман. Окремо відзначимо церемонії нагородження спортсменок. Для дебютанток вони 100% запам'ятаються на все життя. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». І про погоду цього вівторка, 5 листопада. Увесь день у Миколаєві буде ясно, а ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 7 градусів. Вітер переважно північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 53%. Залишайтеся з «Мартом», адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі, поділіться вашою думкою про створення лабораторії трансплантації у Миколаєві і наскільки це важливо для всього регіону. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.